У пошуках низьких цін громадяни, як завжди, звертають увагу саме на товар з ринку. Овочі, м'ясо, яйця та інші продукти знаходять своїх клієнтів при купівлі з рук за доступною ціною. Чи вже недоступною? Все більше і більше громадян скаржаться на стрімке підвищення цін останнім часом. Мірили з тим, м'ясо подорожало на 13 гривень. Півтора-два рази продукти всі дорожчі. На базарі стараються не купляти, все вирощую сама. Ціни, звісно, кусаються. Якщо б були більші зарплати, тоді, звичайно, і ціни були б нам задовільні. Скаржаться люди в першу чергу на невелику кількість грошей та цьогорічні погодні умови. Тим не менш, деякі зазначають, що хоча й ціни ростуть, поки що їх можна вважати доступними. І можна лише сподіватися на те, що далі росту відбуватись не буде. Ціни? Так. Не дуже мені подобається, знаєте чому? Тому що я пенсії получаю 2900, ну 3 тисячі. А ці ціни дуже великі до моєї пенсії. На базарі так, як підвищились. Вам? Підвищились. Ні погода, жара. А ви як? Ну, ціни хотілося б нижчі, ну, але, в принципі, по 10 гривень на сьогоднішній, теперішній час можна собі дозволити. Капуста, огірок, помідор, буряк, воно трошки подорожчало, але якщо взяти мій доход, то я можу собі дозволити це купити. Самі ж продавці зазначають, що ціни на споживчі товари ще не зафіксовані остаточно і можуть змінюватись. Тож варто почекати, і через деякий час вони можуть стабілізуватись і доволі сильно покращитись. Звичайно ж, на користь покупців. Воно так інколи буває, що м'ясо коливається, ціна м'яса, то вверх, то вниз, ціна буде понижатися, бо ну, воно так буває, що підвищується, понижається. Ну, воно в пределах там, 10 гривень закупочна ціна буває, що вверх йде, вниз йде, то коливається. Багато дуже затопило теплиць, помідорки дуже пропали, капуста, картопля теж дуже страждає, ну, дожді дуже масово були і тому підвисилися ціни. А так не знаю, надіємося, що буде краще, буде дешевше.